Нині майор Андрій Острів в мирному житті працював радником міського голови. З початком російського вторгнення вступив до лав територіальної оборони. Тримає на руках юну волонтерку. Каже, ми на порозі побудови нової держави. І наші військові добре знають, за що та заради кого відстоюють кордони. Заради тих речей, які дають нам право бути собою, бути окремою нацією, самим визначатися, що ми будемо робити, коли ми будемо робити і в який спосіб. Організатор заходу – миколаєвець Денис Барашковський. Він же автор громадського проєкту «Алея дружби», де сьогодні підіймали прапори. З початком війни чекали на відносне затишшя, щоб провести акцію. Прапори за розміром флагштоків пошили у Вознесенську та доставили в Миколаїв у березні. Після того, як ми перемогли і почали реалізовувати цей проєкт, ну, «Алею дружби», певні були труднощі. І якраз коли почалася війна, звичайно, реалізація проєктів завершилася взагалі. Але ми знайшли час зараз переробити ідею і зробити «Алею слави». «Алею слави» наших захисників. А захисники – це дуже ємке слово, яке включає в себе як військових, як комунальників, як журналістів, як вчителі, так і лікарів. Музикант Володимир Алєксєєв з початку війни – координатор волонтерського центру ДОВ. Говорить, саме зараз, незважаючи на воєнні дії, попри важливу повсякденну роботу, людям не вистачає приємних святкових моментів. Найпіднесеніше відчуття, тому що посеред постійної роботи навіть немає часу на якісь такі ліричні моменти, а сам факт того, що зібралося в одному місці одні з там найактивніших людей міста, можна трошки було поспілкуватися і підіймати 10 лагів – це дуже приємно, дуже круто. Марина Демиденко – представниця галузі освіти. Тут допомагала організаторам та вчителям своєї школи. Жінка говорить, подібні заходи підносять та загортовують бойовий дух. Тим самим наближають нас до перемоги. Коли є такі заходи і коли піднімається стяг, ну, мабуть, це саме головне – почуття гордості за свою країну, почуття того, що ми непереможні, почуття вдячності нашим солдатам і єдине бажання, щоб вони вернулися додому живими. А ми віримо, що мир на нашій Україні настане і дуже скоро. Я вважаю, що ми на порозі побудови нової держави, і ці діти, враховуючи цей отриманий опит, досвід, вони побудують ту країну, якою ми будемо пишатися. Так, зайка? Так. Все, ми домовились. Тільки вперед, і Україна понад усе. Наталя Рогозіна, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.